Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Важливий день, тиждень. Важливі були візити, багато зустрічей і перемовин, ще більше непублічної роботи із друзями, і зі скептиками, також з усіма. Україна завжди захищає себе, здобуває те, що потрібно. І навіть тоді, коли хтось сумнівається, ми не здаємось, а переконуємо і боремось. Борітися, поборете. Саме так це працює, і дійсно дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялись. Дякую всім в Україні, нашій команді, хто зробив все необхідне. Рекомендації Єврокомісії ми виконали, сумніви ми зняли. Сьогодні рішення про початок переговорів про вступ в ЄС. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота. Інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу, але зробимо. Україна вже не раз доводила, на що ми здатні. Буде інше переможне рішення, буде час, коли зможемо відсвяткувати вступ України в ЄС. А зараз в Україні багатьох піднесений настрій, і це важливо, це мотивація. Я вітаю всіх вас, кожного і кожного, з тим, що вдалося. Вдалося усім нам, хто єдністю України зміцнює єдність Європи. Я хочу особливо подякувати усім хлопцям і дівчатам, чоловікам, жінкам, які бились, б'ються заради України, які зараз в боях захищають волю України, які допомагають нашим воїнам, лікують, тренують, завозять зброю, вироблюють зброю. Усе, чого ми досягаємо, було б неможливо без цієї героїчної сміливості наших людей, нашого народу, яка так надихає весь світ, всіх нас. Я повернувся в Україну, зараз у Львові, з рішенням щодо Євросоюзу і іншими речами, які посилять ППО. Пакетів підтримки теж буде більше, був хороший саміт з північними країнами. Наші друзі, я дякую вам за підтримку. Сильні рішення, Данія пакет на мільярд доларів для захисту неба, артилерія, багато чого ще. Норвегія, новий пакет, більше 400 мільйонів доларів, зокрема ППО. Фінляндія теж готує новий пакет. Ісландія готує програму довготривалої фінансової підтримки, дуже вагому. Швеція теж новий пакет, є сильна заява, саміт Україна плюс Північна Європа, ще один політичний снаряд, який наближає нашу перемогу. Візит в Аргентину фактично перезапускаємо відносини з усім регіоном Латинської Америки. Дякую, що почув чіткі слова підтримки, і, звичайно, Сполучені Штати. Сьогодні я був на базі у Візбадені, у Німеччині, там розташоване командування військ США в Європі та Африці, потужно, там наші хлопці військові працюють, звичайно, були зустрічі з партнерами, які нас посилять, і візит у Вашингтон. Президент Байден, його команда, міністр Остін, генерал Браун, Конгрес, обидві палати, обидві партії. Спікер Джонсон, я чув слова поваги до нашого народу, до нашої боротьби, важливі поради, важливі домовленості. Я дякую всім за підтримку, продовжимо нашу роботу, очікую, що Конгрес найближчим часом ухвалить необхідне рішення. Ми маємо перемогти. Щоб не відбулося, ми працюємо, б'ємось та збільшуємо силу, силу нашої прекрасної України. Вірте в свої сили. Слава Україні!